станція моніторингу якості поверхневих вод – єдина у Дніпрі. А в країні таких, як вона, взагалі можна на пальцях перерахувати, говорять екологи. Складається вона з кількох частин. Головне – це серверна частина, коли, куди поступають всі дані якраз від спостереження. А от якщо побачите, от кабеля входять вниз, і ми можемо побачити систему занурення, заглиблення всіх датчиків основних. Частина станції знаходиться під водою. Дістатися до неї можна лише за допомогою спеціального підйомника. Саме там, унизу, знаходяться всі датчики вимірювання показників якості води. Дані по кабелях, які я вам вже показував, проходять до серверної частини. От бачите, якраз тут навіть відображення йде транзитне. І потім вже через модем мобільного зв'язку ці дані поступають саме в центр екологічного моніторингу. У центрі їх перевіряють за 14 фізико-хімічними показниками. Аналізують не питну воду, а саме стан річки. І це і біологічне споживання кисню, і хімічне споживання кисню, і вміст кисню, вміст вуглекислого газу, вміст фосфатів, нітритів, нітратів. Завдяки цій станції відбувається постійний онлайн-моніторинг, постійне надходження даних, які можуть описувати стан водойми. Дані збирають не для галочки, зазначають експерти. За ними прогнозують погіршення якості води та створюють рекомендації, що з цим робити. Наприклад, коли знову свістиме Дніпро та як боротися із затхлою зеленню. Самим ефективним способом, наразі є, і найбільш дешевим, і природним – це зариблення, тобто вселення видів риб, які можуть поїдати ці водорості. Найпопулярнішим і найефективнішим є білий товстолобик, який відфільтровує воду і збирає синьо-зелені водорості на зябрах, і фільтруючи їх, він їх споживає. Споживає і росте. 1 кілограм – це 31 кілограм риби, це 30 кілограм споживаних водоростей. Прилади моніторингової станції не призначені для холодних температур, кажуть екологи. Тож працює вона сезонно – від плюс 10 градусів Цельсія. Усе обладнання встановили ще наприкінці 2021 року, протестили та готувалися до запуску з потеплінням. Та через війну станція так і не запрацювала повноцінно, а лише нещодавно, після підриву Каховської ГЕС. Ми зрозуміли, що хоча безпосередньо, звісно, нам річку Дніпро в межах міста Дніпро Каховська катастрофа не впливає, тому що це катастрофа нижче за течію значно. Але це призвело до великого зацікавленості щодо стану річки Дніпро. І опосередковано все ж таки все рівно це одна річка, як одна глобальна екосистема. Експерти перевірили усі 14 показників. За їхніми даними, є невеликі відхилення від норми. Але загалом вода у Дніпрі безпечна. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».